Дуже неприємні вимоги МВФ, які ми сьогодні не знаємо, підписані вони чи ні. Особисто для нашої команди це є найстрашніше питання, це вирок для України, це ринок землі. І якщо це буде іти таким же чином, яким приймався цей геноцидний бюджет, таким же чином, як приймали зміни до податкового кодексу і все інше, з покупкою людей, з грошами, з всім іншим, зганянням мертвих, живих і неродившихся, то для мене страх є, що ми просто в такому вигляді парламент краще б і не починав працювати.